Це 28-річний військовослужбовець Збройних сил України Дмитро Линва. Чоловік уже 2 роки бореться з онкологією. Він офіцер мобілізаційного відділення, розпочав свою службу у 2014-му. Це якийсь був такий внутрішній поклик, те, що я захотів пов'язати своє життя з військовою службою. Я так і, в принципі, робив. Я вже цікавився самого дитинства, тоді комп'ютер був, то самого дитинства вже цікавився, як це проходити службу, що там, як воно відбувається, що до чого. Обрав для себе чи не найважче – піхоту. Після навчання у 2018-му почав служити у Маріуполі. Тато, він мене підтримав в будь-якому рішенні, типу, мені це було приємно. І це і так, то я поступив, навчився. Ще тоді, в 2014 році, кажу: мамо, ви не переживайте, якщо мене можуть забрати тільки, якщо буде війна, повномасштабно, щось таке. І, на жаль, в 2022 році це все почалося. Відтак, власними силами Дмитро перевівся у місцевий територіальний центр. Прослужив кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. Були великі черги, я тоді дуже багато працював, вдень оформляли документами людей, а вночі я їх, виходить, якби розвозив, добровольців. Навесні 22-го року у Дмитра діагностували дифузну гліому, яка є однією із найагресивніших і найнебезпечніших видів онкології. Я почав відчувати головні болі. Головні болі почав відчувати дуже довго, терпів, не зважав на це ніякої уваги, тобто мені було якось... по барабану. Болить так болить, перестане. Може, перевтомився, може, ще щось все. Стан чоловіка різко погіршувався, тож його забрала машина швидкої медичної допомоги. Положили мене в лікарню, і там вже виявили те, що в моїй голові є пухлина. І вони безпосередньо вже почали думати, куди мене направляти, що зі мною робити. Чоловіка одразу прооперували у Київському інституті нейрохірургії імені Ромоданова. За 2 роки військовий отримав 2 променеві терапії, 18 курсів таблетованих хімій і 7 курсів крапельниць Авастину. Лікуватися мені, це саме обідно, те, що потрібно до кінця життя лікуватися. Але то, що факт є в тому, що цей Авастин, він є... надзвичайним тим препаратом, який допомагає. І саме ним треба і керуватися. Авастин призупиняє розвиток недуги, а тому онкологи рекомендують продовжити приймати цей препарат. Ціна за 1 крапельницю – 110 тисяч гривень, каже дружина Дмитра Діана. Такі суми наразі для сім'ї непосильні. Я насправді навіть не могла допустити такої думки, що може бути таке. Напевно, жодна людина не може такої думки допустити. Тобто головні болі, в принципі, бувають в кожної людини. І тому якось так воно і на то спиралося, що, мабуть, перевтомився, мабуть, забагато переживає, мабуть, дуже напружений від роботи. Напевно, в той момент я просто була із ним поруч, не знаючи, що і як воно буде, але... Просто було, щоб він відчував, що він не сам. Щоб повернутися до повноцінного життя, захиснику потрібне дороговартісне лікування. Тому Дмитро просить людей про підтримку. Зробити це можна за реквізитами, які бачите на екрані.